Ось така підстилка з кубиків льоду допомагає білим ведмедям у Празькому зоопарку пережити літню спеку. І це не лише рятунок від перегріву, а й розвага. Серед льоду прихована риба. Ведмедям, звісно, дуже подобається, бо там захований корм, тому лід ще привабливіший для них. Їм подобається в ньому валятися і гратися ним. У 35-градусну спеку нелегко й іншим тваринам. Для горил приготували цілу крижану брилу. Усередині заморожені фрукти. Перевага цих великих крижаних блоків у тому, що вони довго тануть, а горилам бракує терпіння сидіти біля крижаної брили цілий день, тому вони їдять її по черзі. У нас тут 8 горил. Охолодитися допомагають усім мешканцям зоопарку. До кожного виду тварин потрібен свій підхід. Для когось готують крижане частування, а комусь достатньо кубиків льоду. Декому треба і те, і інше.